На стовпах, стінах і газетах майорять сотні оголошень – кредит без переплат і довідки про доходи. Фінансисти не раді спокушатися на такі пропозиції. Кажуть, це шахрайські схеми. До них приходить людина, якій потрібні гроші. Ви можете, будь ласка, заплатити перший внесок? Людина каже, так, ясна річ, я можу. Вона йде, платить їм перший внесок. І вона свій кредит не отримає, вона через деякий час отримає лист, що вона стала там учасником якоїсь групи. Через місяць приходить людині ще один лист про те, що їй потрібно вже платити ще один внесок по тому кредиту, який вона не отримала. Існує ще одна схема. Кредитне агентство позичає для клієнта кошти у банку, але бере за це понад 20% комісії. Тобто з 11 тисяч гривень ви отримаєте на руки лише 9, а сплачуєте відсотки як за 11. Агентство з клієнтом вживу навіть не зустрічається. Просто каже, де забрати гроші. Я прийшов туди на собеседування. Мені одразу вже сказали, що повинен бути в хорошій фізичній формі чоловік, который там должен работать на вакансию администратора. Как бы объяснили для чего. Мне сказали, чтобы если что, если будут очень плохие клиенты, чтобы мог спустить человека по лестнице. Якщо насправді конче потрібна готівка, не варто спокушатися на відсотки нижчі за інфляцію. Позики під 0 або 5% обійдуться у рази дорожче. А ще адвокати нагадують, уважно читайте договір. Щоправда, розібратися у ньому без юриста часом неможливо.